це Чорнухи, звідки Сковорода він народився. Тут 72 роки живе Сковорода і 72 позначки роки ось до кінцевої його мети села Сковородинівка освободити. Ви маєте отримати свою місію, ну, наприклад, тримайте мою місію. Це ваша місія? Свобода. Дорожче за будь-яке золото. О, то ви сьогодні, ваше завдання на сьогодні – отримати свободу. На такому полі мандрівець через філософію Сковороди науковці в ігровій формі розповідають, що мандр не тільки спосіб побачити щось нове, але й пізнати самого себе та свою країну. Це абсолютно сучасний філософ, який дає відповіді на наші актуальні запитання. А от як можна стати щасливими, показують за допомогою ігор та байок Сковороди. Ці паперові картонки, що зовні нагадують коробки для платівок, насправді засіб вивчення філософії поета. Крізь невелику шпаринку потрібно вгадати тварину. Так, ага, це ось так. А потім сидіть, на чому ми будемо? Вовк. Вовк, точно. Значить, можуть дружити вовк і собака. Якщо собака охороняє стадо вівців, собака охороняє, а вовк, власне, хоча він не дуже подібний до собаки зовні, це, в принципі, одна природа, але чи можуть вони дружити, тому що в них абсолютно різна мета в цьому житті. За словами Тетяни Пилипчук, такі ігри цікаві не одним лише дорослим, а й у першу чергу дітям. Сковорода, він надзвичайно актуальний сьогодні, тому у нас будуть лекції, які будуть розповідати, як Сковорода навчав. Адже він пропонував не передавати знання, а розвивати навички. Це дуже актуально сьогодні, це такі новітні тенденції освіти. Усі ці локації підготували у рамках форуму «Слобода», культ, за допомогою якого закарпатці знайомляться із культурою Слобожанщини. Сьогодні фестиваль, неважко здогадатися, присвячений філософу та поету Григорію Сковороді. Його вислів «Світловив мене та не впіймав, знають у всьому світі та донині цитують». Він був різносторонньою особистістю, тож і нині у список інтерактивів входять і співи, тут водять хороводи та майструють кобзу. А також розмальовують керамічний посуд та писанки. На Харківщині, розповідають майстрині, ось уже чверть століття діє клуб, де усіх охочих вчать писанкарство. Не виключно перед святом Великодня, а й повсякчас. Звичайно, це квітковий орнамент, бо ми, українці, завжди тягнемося до чогось прекрасного. Так? І взагалі такі тарілочки, які можна придбати в будь-яку оселю на подарунок. Зараз дуже це модно, як коли йдуть, не купують там якісь китайські сувеніри, а хочуть щось авторське придбати для якоїсь близької людини. Тому і, звичайно, ці тарілочки, які можна прикрасити будь-яку оселю. У нас існують гуртки для дітей, також в художніх школах зараз ми вивчаємо наше народне мистецтво. За словами кураторки Ірини Магдаш, подібні локації та методи роботи вже апробовані у Харкові. За таким форматом працюють у музеї Сковороди, і він повністю унікальний, хоча б тим, що допомагає дітлахам пізнавати світ у відповідності до їх розумового розвитку. Тут, зараз, це просто гра і забава. Тому що з дітьми треба говорити мовою, яку вони розуміють, і яка їм найцікавіша. З дітьми треба говорити про серйозні речі через забаву і через гру. А вже 26 травня на закарпатців чекають наукові пікніки у Совиному гнізді. Там харківські науковці розповідатимуть дітям про біологію та медицину. Обіцяють показати цікаві досліди та провести малечі екскурсії центральною виставкою візуальної програми форуму.